Сьогодні 31 грудня, на жаль, не святковий настрій. Хочеться розпочати повідомити громаду. На жаль, померла 61-річна жителька даної вулиці Надія Іванівна Голуб, тому щирі співчуття родині. Та, що була в важкому стані. На жаль, буквально півгодини тому назад в нашій міській лікарні померла від отриманих травм, тому що дуже були великі травми. Роботи продовжуються. Ми сьогодні плануємо завершити вкривання всіх дахів, зокрема плівкою. Дякую свідомим громадянам, які самі самостійно займаються. Ми вчора закупили 1000 листів шифера, сьогодні 1600 листів шифера. Люди самі самостійно звертаються в 13-ту школу, на штаб евакуації, самостійно займаються ремонтом своїх дахів. Першочергово ми вкриваємо хати, потім будемо переходити до сараїв, до гаражів. Зараз формується список тих людей, які самостійно можуть зробити, які самостійно не можуть зробити. Формуємо будівельні бригади, які будуть ремонтувати. Перш за все, вкрили плівкою. Сьогодні завершимо вкриття плівкою всіх будинків, які постраждали, а будинків постраждало більше 70, тому роботи продовжуються. Хотів би подякувати всім волонтерам, які вчора долучилися, які сьогодні долучаються, всім будівельникам. Я особисто всіх не знаю, тому згадувати не буду. Всім комунальним службам нашого міста хлопці продовжують. І завтра будемо працювати, і щодня, поки не усунемо ці наслідки. Крім того, працює комісія над найбільше пошкодженими будинками, визначають їхній стан. Уже сьогодні можна сказати, що 7-8 будинків не підлягають відновленню, тому вони будуть повністю розвалені, так як сказав начальник обласної військової адміністрації Ігор Іванович Табурець. Поступово вони будуть швидкими темпами відновлені до того стану, якого були, а можливо кращого. Хотілося б подякувати за злагоджену роботу Червоному Хресту, тому що ця вся плівка, яка вкриті хаті, це допомогли нам Червоний Хрест, допомогла релігійній місії нашого міста, місія капеланів. Вони на сьогоднішній день забезпечують гарячим харчуванням всіх працівників і мешканців даних вулиць, хто потребує того гарячого харчування, забезпечують гарячими напоями працівників. Тому я ще раз дякую всім, хто долучилися. Разом ми обов'язково переможемо всю біду. Тому щирі слова подяки всім, хто долучився до цієї трагедії. Чим допомагаєте? Сміла, християнська місія милосердя та здоров'я. Є така в Смілі благодійна організація, база наша знаходиться на Миколаївці. Живе дуже багато переселенців. Саме початку повномасштабної війни ми вивозили 1000 дітей. Вивозили дуже багато людей. Дуже багато людей живе в нас сьогодні на території. І, в принципі, багато дуже бачили горя. Розваринців, Родонець, Лисичанськ, Тошківка, Торецьке, Орехово, Золотоє. Ми туди вивозили дітей. І була біда там, лінія фронту, на прифронтній зоні ми працюємо. Дров багато веземо, вуля, веземо багато дуже хліба, веземо багато дуже одежі. І сьогодні прийшла біда в нашу Смілу. Ну а прийшла Смілу, ми в Смілі. І ми сьогодні тут, там, де сльози, де горе, де дуже багато сьогодні розрушеній. І ми сьогодні тут помаємо. Ваша колега казала, що ви з самої ночі, з моменту прильоту. Наші бригади тут працюють з самої ночі. І з самого початку організувалися, пленку привезли, з Дніпропетровськ поїхали хорошу таку лановську, яку ми крили в Олександрівці Херсонської області. Ми в цьому працюємо, напевно. А сьогодні годуєте? Так? А сьогодні годуємо, так. Да. Сьогодні служимо людям. Чим пригощаєте? Сьогодні хороший, дуже здобний хліб у нас, сьогодні хороша каша, бублики, сьогодні пиріжки, печиво. І сьогодні буде дуже хороша картошка, я вас приглашаю, з м'ясом, ви такої ще не їли ще. Це просто блюдо, шедевр блюдо. Це наша робота, ну ми подром поступати не можемо.
Електропостачання відновлено ще вчора у всіх будинках, крім трьох, ну, тому що нема смислу там їх відновлювати. Газопостачання також відновлено, крім тих будинків, де ну, воно на сьогоднішній день не потребує, де повністю зруйновані будинки. Тому всі комунальні служби відпрацювали на добре. Зараз працюємо в основному над ліквідацією завалів і вивезення будівельного сміття. Сформуємо план роботи, я думаю, 3 числа, коли ми вже отримаємо висновки від експертів щодо руйнації даних будинків, заженемо сюди тяжку техніку і будемо вивозити все будівельне сміття, для того, щоб вже будівельники змогли прораховувати кошториси для будівництва майбутніх будинків. Вчора була дискусія, мені там повідомляють в соціальних мережах від деяких депутатів міської ради, що потрібно все покинути, створити резервний фонд. Я звертаюся до тих депутатів. У нас резервний фонд в місті створений, кошти закладені на 2024 рік. Крім того, у нас створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії. В загальному у нас там більше 40 мільйонів гривень, тому ми будемо використовувати ці кошти. І звертаюся ще раз до всіх смілян, що у нас діє благодійний фонд при міській раді. Всі кошти будуть витрачені 100% на ці будинковолодіння, які постраждали від наслідків агресії, і 100% для цих людей, які постраждали. Жодна копійка не дінеться кудись вліво чи вправо. Ми вже будівельні матеріали, ті, які зараз ми беремо в борг, домовляємося з підприємцями, це і лісові матеріали, і техніка, всі працюють поки що на волонтерських засадах. З нового року ми обов'язково з усіма розрахуємося, тому ще раз всім дякую мешканцям і прошу спокою і терпіння. Ну, звичайно, мирного неба нам. Вітаю з новорічними святами, з наступаючим Новим роком. Робота продовжується. Будемо інформувати і надалі громаду, як у нас триває.